І так, як на мене, дійсно революційне рішення. Рішення про те, що Конституція – це не просто книжечка, а те, що там прописано, має виконуватись. Мова йде про те, що усі природні ресурси України мають належати українцям. І саме зараз робиться законопроект, який дійсно зробить так, щоб усі кошти за використання оцих самих надр належали українцям. Як на мене, такого ще не було в історії України. Це завжди було прописано в Конституції, але, як ми бачимо, дуже рідко виконувалось. Навіть той газ, який видобувається у нас, але продається нам по ціні європейського, так? А тепер же ж хочуть змінити хід гри. Ще раз повторюсь, усі кошти, зібрані за, як рентна плата, да, за використання надр, буде перераховуватись українцям. Як це буде робитися і коли? Давайте спочатку послухаємо, що про це говорить сам президент України Володимир Зеленський, а далі розберемо. Я хочу подякувати, шановні парламентарі, я хочу подякувати вам, хочу подякувати Верховній Раді України. Вчора ми проголосували дуже важливий податковий закон 5600, який збільшує ренту, плату за використання природних ресурсів України, кожного українця. Ми спрямуємо ці кошти саме на наших дітей. Тому до 10 грудня цього року, вперше за всю історію нашої незалежності, я вношу законопроект про економічний паспорт українця. До 10 грудня. Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти в Україні, шановні політики, освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Завдяки цим двом законам, нарешті, наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю. Звісно, у цього питання будуть як і прихильники, так і противники. Відразу бачу в коментарях такі заголовки. Так, багато хто замітить, що там президент зробив 2 помилки граматичних, омовившись в словах, так? Переживала людина, його можна зрозуміти, таке представляти людям. Інші скажуть, що чому дітям, а не усім, ми також жителі України і повинно це все ділитися на всіх. Як завжди, так? Багато ще чого будуть говорити, і хорошого, і поганого, але, як на мене, це не просто якийсь крок вперед, це стрибок вперед. Раніше як було? Що усі ці надра ділились між кими? Між олігархами. І продавалися кому? Нам, українцям, яким воно по закону і полагається, що має бути і так наше, але воно нам продавалося, і не просто продавалося, а ще й втридороги, так? Тепер же ж хочуть плату за використання усіх природних ресурсів, тобто надр, так, наших. Це що? І газ, і вугілля, і залізна руда, та все, чим така багата Україна. Брати за них, по-перше, збільшену оцю рентну плату, по-друге, цю рентну плату перераховувати на рахунки діток, які потім їх зможуть використати, коли досягнуть повноліття, зможуть використати для своїх цілей. І якщо все буде побудовано правильно, тому що
слова доволі хороші, але як воно буде побудовано, будемо уважно спостерігати. І якщо все буде побудовано правильно, то дітки по досягненню 18-річного віку будуть мати якусь уже, як то кажуть, подушку безпечності, саме фінансову подушку, яка зараз немало важлива, і зможуть використати її для своїх цілей. На навчання, на покупку будинку собі для проживання або хоч на зняття, для відкриття якоїсь своєї справи. Тобто досить багато можливостей. От така от інформація на сьогодні. Діліться своєю думкою і зустрінемось на каналі.